Один чоловік багато працював, щоб прогодувати свою велику сім'ю, дружину і трьох дітлахів, а ще він допомагав літнім батькам і отримував свій будинок і господарство. Ішли роки, і він розумів, як багато часу і сил йде на те, щоб щоранку вставати разом з півнями. Як набридла йому сочевична юшка, як остовидла важка праця в полі, чоловік вирішив, хай будь що буде. Він зібрав найнеобхідніші речі, взяв грошей і відправився у місто, щоб спробувати щастя. Однак місто виявилося зовсім не таким гостинним, як утікач уявляв собі. Величезне і галасливе, воно лякало чоловіка. Молоді жінки не звертали уваги на нього. Містянам також було байдуже до його проблем. Ніхто не хотів брати вже немолодого чоловіка на роботу, ніхто не хотів обійняти і втішити його. Він зайшов до шинку, і там йому подали жорсткий, як підошва черевика, шматок м'яса. Чоловік згадав якою смачною була густа сочевична юшка з ароматними травами? День був насичений враженнями, але виявився сумним і невдалим. Змучений чоловік переліг під деревом і заснув. Раптом він відчув, як хтось доторкнувся до його плеча. Це був старець з посохом. Хто ти, мій сину? Чому спиш на вулиці? запитав старець. І чоловік відверто розповів йому про свою втому, про втечу з дому, про гірке розчарування. Старець вислухав його, киваючи головою, а потім задумався. Ти втомився, сину мій. Але від чого втомився ти? Може, ти змушений утримувати будинок, який тобі не належить? І не перейде у спадок твоїм дітям? Ні, відповів чоловік. В цьому будинку я живу з народження, і він сповнений найкращих дитячих спогадів. Тоді, може, твої батьки прикуті до ліжка, і ти мусиш допомагати їм, що не відходиш ні на крок від їхнього сумного ложа? Ні, відповів чоловік. Батьки не молоді, але слава Богу, ще здорові. І все роблять самі? Тоді, напевне, ти не любиш свою дружину. Ні, відповів чоловік. Ми прожили з нею багато років, і я ще помічаю, які прекрасні в неї очі і які ніжні і солодкі губи. Може, ти не бажав дітей, яких вона народвіла тобі? Що ви? вигукнув чоловік. Я люблю своїх дітей більше за життя. Тоді я не розумію тебе. Ти найщасливіший з усіх, кого я зустрічав в цьому місті багатих, тут повно бездітних, пустопорожніх і хворих людей, а у тебе свій власний будинок, живі здорові батьки, маєш кохану дружину і дітей, ти сам сповнений сил і все ще здатний відчувати, страждати і радіти. Навіщо ти тут? Чоловік задумався, а потім його обличчя осяяла посмішка. Який я, дурень? Власними руками мало не зруйнував щастя, яке дала мені доля. Спасибі тобі, мудрий чоловіче, і помчав додому. Заплакана дружина зустріла його на воротах і запитала, чому ти зник? Що трапилося, мій любий? Чоловік і відповів, довгий час моя душа була сліпою, і я сам не розумів цього. Тепер я знаю, що щастя не одягається у яскраві шати і не спить на пухових перинах. Воно живе там, де панують любов і злавда, розуміння і здоров'я. Я пішов шукати щастя, а воно живе у моєму власному. Домі. Часто буває так, що ми шукаємо щастя десь далеко, а воно поруч з нами. З вами був Марко Світлий, до нових зустрічей!